це захід то єднання України. А в 2014 році вся Україна об'єдналася, і наразі ми підтверджуємо своїм навіть цим заходом те, що Україна єдина і буде мир. Ми будемо все одно стояти. Ми все одно будемо стояти за мир. Нічого не змінилось. Ми все одно сильні. Ми ще сильнішими стали. Ми чудово розуміємо, що в 2014 році це було неочікувано. Було боляче, страшно. А зараз, якби страшно не було, ми прекрасно розуміємо, що ми сильніші. Лише перемога. На підняття прапору із родиною прийшла Фіруза Ібрагімова, переселенка з Криму. Жінка говорить, зараз вже не страшно. У 2014 році, в 2013 я боялася, а зараз я не боюсь. І мене питають, що ти будеш робити, в тебе є план Б? У мене немає план Б, я буду тут, я буду в Криму, бо Крим – це Миколаїв, Миколаїв – це Крим. Тримаємо зброю сухою, а голову холодною, говорить ветеран російсько-української війни, учасник боїв за Донецький аеропорт Сергій Гусіді. Ми разом, ми єдині, це те, що ветерани завжди на поготові. Надалі продовжувати захищати свою державу. Ми співпрацюємо з територіальною обороною, всіляко допомагаємо. Ми завжди спілкуємось в месенджерах, ми підтримуємо один одного, нагадуємо тримати наш тривожний рюкзачок в зборі і завжди готові у випадку, коли російський агресор вторгнення, ми з радістю доєднуємось до оборони нашої держави. В заході взяли участь представники обласної місцевої влади, працівники освітніх, медичних закладів, військовослужбовці, ветерани тощо. О 10:00 творчий колектив Миколаївської поліції «Южний патруль» виконав гімн. За словами старшого інспектора сектора превентивної комунікації Михайла Морозова, у сквері юних героїв зібралось близько 400 людей. Нагадаємо, 14 лютого президент України Володимир Зеленський оголосив 16 лютого 2022 року Днем єднання. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.